Ще 590 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 14 артилерійських систем росіян, 11 бойових броньованих машин, 24 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 2 засоби протиповітряної оборони, 5 танків та 17 одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 15 липня такі. Українські воїни ліквідували більше як 237 180 окупантів. Російська армія втратила 4102 танки та 8019 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 4463 артилерійські системи загарбників. На 680 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 425 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 310 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7036 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3807 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1273 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 664 одиниці. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!